Дедалі ближче до імпічменту. А чому над Трампом знову збираються хмари? Рентген під мухою. У Рівному зганьбився лікар, який приймав пацієнтів на підпитку. Культурний скандал в Одесі. Чому закривають єдиний у місті український театр? Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. На фронті сьогодні зранку противник продовжив збройні провокації на Луганському напрямку. З гранатометів окупаційні війська обстріляли наші позиції поблизу Лозового та Світлодарська. Минулої доби зафіксовано 27 випадків порушення режиму тиші з боку російських найманців. Ворог бив по позиціях українських армійців по всіх напрямках з різних видів озброєння, зокрема із забороненого. І умисно двічі обстріляв ділянку розведення сил поблизу Золотого з гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед наших військових немає. Олег Сенцов дав свідчення моніторинговій місії ООН з прав людини про своє ув'язнення в Криму та в російській колонії. У прес-службі місії розповіли, що ця інформація допоможе дослідити ситуацію щодо порушення прав людини на окупованому півострові та в Росії. Дані використають у публічних доповідях, щоб притягнути винних до відповідальності. Правозахисники ООН планують поспілкуватися з усіма російськими бранцями, які повернулися до України 7 вересня. Тоді з полону були звільнені 24 українських моряки і 11 політв'язнів. На фестивалі української культури у Венеції влаштували акцію на підтримку Віталія Марківа. Близько 200 небайдужих з плакатами виступили проти судового вироку для нацгвардійця. 12 липня італійський суд засудив Марківа до 24 років ув'язнення через загибель репортера Андреа Рокеллі у травні 2014 року під окупованими російськими бойовиками Слов'янськом. Україна причетність бійця Національної гвардії до смерті журналіста спростовує. В Одесі затримали поліцейських, які катували людей. Ось це відео з камер спостереження сьогодні оприлюднила прокуратура. На кадрах видно, як у пункті поліції двоє правоохоронців ногами та кийками б'ють людей, кидають по стінах та підлозі. Як з'ясувало Державне бюро розслідувань, це сталося в травні. Поліцейські тоді були на нічному пішому патрулюванні біля залізничного вокзалу. Побачивши на вулиці двох нетверезих перехожих, вирішили буквально вибити з чоловіків визнання у крадіжці золотого ланцюжка. Тепер їм самим загрожує ув'язнення. Отримали інформацію, зібрали всі докази, повідомили про підозру двом цим поліцейським. Звичайно, будемо звертатися з їх відстороненням, також звертатися з клопотанням про тримання під вартою. Рентген під мухою. У Рівному медик на підпитку приймав пацієнтів. Відео виклали в мережу батьки хлопчика, якого привезли туди на швидкій. Як коментують цей випадок у медзакладі, покажуть наші кореспонденти. Дитині робити знімок я не маю права. В нього голова пече. Опромінювати лишній раз дитину я не маю права. То що нам робити? Це відео в рентген-кабінеті лікарні на телефон зняла мама хлопчика із забоєм голови. Жінка вмовляє медпрацівника зробити рентген синові. Той поводиться неадекватно. Жінка запідозрила, медик на підпитку. Він вийшов з цього з коптерки, він був п'яний. Він спотикався, він був без халата. Там, де в кабінет, там були сигарети, розкид пачки, після цієї бумажки. Він йшов з крісла, спотикався. У мене боліла голова, а лікар сказав робити ногу. До лікарні Марію з сином доправила швидка із села Ситне. У школі, розповідає мама, Максим вдарився головою. Лікарі запідозрили струс мозку і відразу відправили на рентген. Мали зробити два знімки, а натомість просвітили ледь не з ніг до голови. Ви вже нам там два рази робили. І все, він третій раз збирався ложити дитину вже на стіл. Вже то він робив на стоячі, а то він вже на стіл збирався ложити, знову просвічувати голову дитині. Рентген семирічному Максимові робив лаборант-рентгенолог із багаторічним стажем. Колеги кажуть, на той момент у медика вже закінчився робочий день. Викликали з дому, він приїхав сам велосипедом. Живе він за кілометрів два звідси. Він нічого не святкував, він зустрів якогось старого друга ніби. А після роботи не пообідав. Десь, може, випив 100 грам. А скільки треба зараз? Сьогодні рентгенолога на роботі немає. Телефоном він повідомив, що шкодує про інцидент. Після робочого дня, так, трошки випив, але викликали на роботу, і я пішов на роботу. Я хочу зустрітися з ними і перепросити їх.
Керівництво лікарні про цей випадок довідалося лише із соцмереж. Обіцяють порушника покарати, як саме, поки що не вирішили. Кажуть, за 25 років роботи нарікань на нього не було. Це хороший працівник наш. Чому так сталося, я пояснити вам на даний момент не можу. Ведеться розслідування наше службове. Марія Ткачук хоче, щоб медик відповів за свої дії, проте до поліції не зверталася. Тим часом лікарі дообстежили Максима і дали висновок – струсу мозку в дитини не було. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Гучний скандал в Одесі. Суд вирішив закрити єдиний у місті український театр. З таким позовом до них звернулася служба з надзвичайних ситуацій. Чим їм не догодив заклад, чи справді це привід позбавити одеситів улюбленого місця відпочинку? Матеріал Андрія Анастасова. Після пожежі в таборі «Вікторія» 2 роки тому в Одесі почалися масові перевірки дотримання вимог пожежної безпеки. Порушення знайшли тоді і в українському музично-драматичному театрі імені Василька. Загалом нарахували понад 500 недоглядів. Керівництво закладу їх поступово усувало, і на сьогодні залишилося тільки 3. Зокрема, система димовидалення та доопрацювання деякої документації. Коврове покриття на втором и третьем этажах зрительского фойе не имеет документации. И сертификата пожарной безопасности нет на натяжной потолок на первом этаже. Керівництво театру працює над усуненням і цих порушень. Проте служба з надзвичайних ситуацій звернулася до суду з вимогою повністю припинити діяльність закладу. Спочатку артисти програли пожежникам у першій інстанції, а днями і в апеляційній. Що передбачає повна заборона експлуатації? Мають вийти всі, тут не може знаходитись жодна людина. Мають бути відрізані електромережа, теплопостачання та й водопостачання. Місцеві працівники приголомшені такою перспективою і зауважують, аналогічні недогляди є майже в усіх театрах міста. Я не побоюся сказати, у більшості глядачів, у акторів складається враження, що це саме спрямована акція проти українського театру на півдні. Інакше не можна це пояснити. Облрада та обладміністрація вже пообіцяли театру виділити кошти на необхідні роботи. Тим часом надзвичайники сьогодні навідалися до закладу з позаплановою перевіркою. На запитання, чи можливий якийсь компроміс у цій ситуації, відповідають так. То якщо ми сьогодні побачимо, сьогодні-завтра, у нас 2 дні перевірки, що в результаті перевірки всі недоліки, які ми пропонували для усунення, все усунено, туди й питання буде знято. Утім, не все так просто з юридичного погляду, адже рішення Одеського суду тепер може скасувати хіба що Верховний суд. Розгляд справи в ньому може тривати місяцями, а театр повинен припинити роботу вже за кілька тижнів. Тож осередок української культури і досі лишається під загрозою закриття. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини телеканал «Інтер», Одеса. У Німеччині водій спрямував вантажівку на автомобілі, що стояли на світлофорі. Постраждали 17 людей. Сталося це біля залізничного вокзалу у місті Лімбург. Відомо, що чоловік викрав фуру, а перш ніж наїхати на автівки, викрикував щось арабською. Винуватця затримали. Це біженець із Сирії, який приїхав до Німеччини 4 роки тому. Від початку жовтня проживає в країні нелегально. У нього закінчився дозвіл на перебування. Слідство розглядає кілька версій трагедії, серед них і напад з терористичним підґрунтям. 13 жінок-мігранток потонули у Середземному морі. Їхні тіла дістали з води неподалік італійського порту Лампедуза. Загиблі прямували до Європи з Тунісу. Їхнє судно потрапило в шторм. 20 людей встигли підібрати рятувальники. Ще стільки ж вважають зниклими безвісти. Італійська прокуратура почала розслідування трагедії. До розподілу мігрантів мають долучитися більше країн Євросоюзу. Вирішили найвпливовіші члени ЄС і зробили чергову спробу розширити коло союзників. Це питання обговорювали сьогодні міністри внутрішніх справ. Про що йдеться, Олена Абрамович пояснить. Міграція і безпека – 2 взаємопов'язані та найважливіші питання в ЄС за останні 5 років. І цього разу політики обговорюють формулу розподілу мігрантів, яку раніше затвердили Франція, Німеччина, Італія та Мальта.
Який би човен не досяг берегів Італії чи Мальти, інші країни готові прийняти біженців. Йдеться про порятунок людей від затоплення. З одного боку, та скрупульозну боротьбу з людською контрабандою з іншого. Це відповідає європейським цінностям, і саме тому ми впевнені, що багато країн підтримують це рішення. Четвірка назвала це першим механізмом з розподілу, який затвердили аж на півроку. Та от Греція, Болгарія та Кіпр нарікають, що їх залишили поза увагою, адже до них теж пливуть на човнах з Африки. Не в захваті від формули й австрійці. Думаю, в ЄС є багато голосів критики. Я завжди прагнув реалістичного рішення, тому вважаю, що в цьому випадку нам треба дивитися на проблему в цілому. Центральний середземноморський маршрут – це лише маленька частина. Лише 8% людей прибувають сюди через нього. Тим часом французи влаштували парламентські дебати довкола мігрантських квот. Лідер праворадикалів Марін Ле Пен заявила, мігранти грабують державну скарбницю. Окрім шахрайства, існує надзвичайно вигідна правова система для тих, чиє єдине зусилля було – лише стати ногою на французьку землю. Тоді як французи, які сплачують податки, залишаються в злиднях. Французький прем'єр закликає допомогти мігрантам і водночас визнає – ресурсів на це обмаль. Французька система надання притулку зараз настільки навантажена, ніби ми переживаємо наслідки кризи 2015-2016 років. Статистика чітка і беззаперечна. У 2018 році у Франції зареєстрували рекордні 123 тисячі запитів на притулок, тобто на 22% більше, ніж попереднього року. Якими б складними не були перемовини і в Парижі, і в Брюсселі розуміють. Проблема міграції залишатиметься головною в Євросоюзі ще через те, що нові хвилі переселенців може спричинити глобальне потепління. Тому і далі в пошуку системного рішення. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Білому домі підтвердили виведення військ з півночі Сирії. Однак наголосили про повернення всіх військ додому поки що не йдеться. Кілька десят американських вояків із зачищеного від ісламістів регіону вирушать на іншу базу в межах країни. У Вашингтоні підкреслили, США не підтримують запланованої в північній Сирії операції Туреччини зі створення зони безпеки. Вона спрямована проти збройних курдських формувань, які досі Сполучені Штати підтримували. Тим часом турецька Міноборони повідомила про завершення підготовки для здійснення таких маневрів. Напередодні ж, за інформацією сирійських ЗМІ, турецька авіація атакувала базу курдів в провінції Хасаке. Виведення американських військ курди вже назвали порушенням наданих Вашингтоном гарантій. На це Дональд Трамп зазначив, що метою американської присутності в Сирії було повалення халіфату Ісламської держави. І, мовляв, досягнуто, тож тепер за ділівцями мають розбиратися Туреччина, Європа, Сирія, Іран, Ірак, Росія і курди. Тепер конгресмени звинувачують Дональда Трампа в зраді національних інтересів і наполягають, що це ще один привід для імпічменту. Це завжди було твердим рішенням. Минулого разу я сказав, рішення є, але нам знадобиться час. Ми полонили та фактично знищили ісламську державу. Ми говорили про це 9 місяців тому, але тоді це не було на 100%. Тепер ми маємо 100%. І мене питають, а може ми ще залишимося? Я ж кажу, коли ми вже виходимо? Саме час виводити війська. Ми маємо повернути наших хлопців додому. 40 тисяч іграшкових солдатиків. Таку інсталяцію відкрили в торговому центрі Манчестера. За останні 20 років саме стільки військових у Великій Британії були змушені покинути службу через інвалідність. 7 мініатюр з інсталяції – модель реальних людей. Автори проєкту – благодійна організація. У такий спосіб привертають увагу до проблем військових ветеранів. Дехто з них прикутий до візка, хтось втратив кінцівки. Більшість із них визнає, що перехід до цивільного життя був важким. Тому благодійники закликають уряд вдосконалити цю програму. У Дніпрі перші 100 призовників вирушили на строкову службу. Попереду в них півтора року навчання у військових частинах. Чи готові новобранці до випробувань військової справи в матеріалі Олени Мендалюк? Сотні новобранців з усієї Дніпропетровщини чи не вперше йдуть строковим кроком. Виходить, не в усіх. Утім, хлопці налаштовані рішуче. Погран війська. Чому вирішили стати? Хочу подорослішати, набратись терпіння, помужніти.
Дмитро прийшов до військкомату записатися на строкову службу. Хлопцеві ще немає їх 20, закінчив технікум, тепер хоче піти стопами батька. Він у Дмитра – морський прикордонник. Рахую, що кожен чоловік повинен служити в армії, як обов'язок. Урочисто клянемося, мужньо служити народу України. Клянуся! Не ганьбити негідним вчинком імені батьківського. Клянуся! Стійко стояти на сторожі рідної землі, бути гідним продовжувачем слави рідної Дніпропетровщини. Клянусь, клянусь, клянусь! На присягу прийшли друзі та рідні призовників. Усе фільмують на телефони, кажуть, на згадку. Батьки визнають, для них півтора року служби дітей будуть непростими. Звісно, буду переживати, хочеться, щоб почаще дзвонив і почаще писав. Ну, хочеться, щоб він і мужський характер свій в собі воспитав, закалив. Позаду строковиків стоять ті, хто так само кілька років тому складав присягу. Сьогодні вони пишаючись називають себе прикордонниками та нацгвардійцями. Дають настанови новобранцям. Їм бажаю наснаги, успіху в начинанні, в службі. Цього року лави української армії поповнять 1500 строковиків з Дніпропетровської області. Новобранців віком від 20 до 27 років розподілять у військові частини Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонних військ та Державної служби транспорту. Призовники, яких ми відправляємо до лав Збройних сил та інших військових формувань, будуть проходити військову службу безпосередньо в пунктах постійної дислокації військових частин. Вони в жодному разі не можуть бути залучені і не будуть залучати для виконання бойових завдань в зоні ООС. Осінній призов на Дніпропетровщині триватиме до 24 грудня. Для тих, хто має диплом про вищу освіту, служба триватиме рік, для решти – півтора. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Квіткове сузір'я. У Києві почалося останнє цього року флористичне свято – виставка «Хризантем». На співочому полі представили 10 яскравих композицій ландшафтних дизайнерів, що відтворюють силуети зоряного неба. Милуватися ними можна і вдень, і навіть після заходу сонця. Кожна хризантема, вона ніби небесна зірочка. А наші білі хризантеми, вони символізують зорі Чумацького шляху, Млечного путі. Над створенням величезних квіткових композицій понад два тижні працювали близько сотні дизайнерів, флористів та садівників. До 2 мільйонів гривень було витрачено саме на створення композицій, на закупівлю як інертних матеріалів, так і на закупівлю квітів. Але ці всі кошти були не бюджетні, це були кошти господарські і кошти з попередніх виставок. Ми кожну виставку вкладаємо в наступну. 25 тисяч хризантем усіх можливих кольорів та відтінків вимальовують силует 10 небесних візерунків. Пегас, Фенікс, гончі пси, стрілець. Кожен район створив своє власне квіткове сузір'я. Колорит весь цього парку, він надзвичайно така велика галактика. Квітка схожа на зірку. Вона сама зоряна. Кожен кущик в собі ніби ціле сузір'я несе. І тому, звісно, коли сюди потрапляєш, то кожна композиція кожного району, вона ніби ціла галактика. Хризантеми – одні з найстійкіших квітів. Цим композиціям навіть сніг не страшний. Зоряна квітка витримує до мінус 5-7 градусів морозу. Тож різнобарвна палітра та вишуканий аромат хризантем ще довго створюватимуть неповторну атмосферу осіннього свята. Дуже подобається, дуже емоційно, дуже тепло, зігріває. І як психологічні ліки, дійсно, реабілітація свого роду, так якось, знаєте, дуже гріє. Я ж кажу, осінь, але як по весняному себе відчуваєш. Після заходу сонця композиції набувають нових принад. Кожне квіткове сузір'я підсвічується і мерехтить у темряві різнобарвними вогниками та світловими хвилями. І тоді співоче поле і справді нагадує зоряне небо. Ольга Клюєва, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал «Інтер». Легендарна «Мона Ліза» повернулася на своє звичне місце у Луврі. Оновлену демонстраційну залу відкрили після 2-місячної реконструкції. У ній перефарбували стіни з яскраво-жовтого на темно-синій. Кажуть, це має підкреслити виразність роботи Леонардо да Вінчі і інших шедеврів на сусідніх стінах. Окрім того, загадковою усмішкою Джоконди тепер можна милуватися через прозоріше захисне скло. А також у залі вигородили коридор за допомогою стрічок, щоб відвідувачі по черзі підходили до найкращого місця огляду, а не юрмилися тісним натовпом.
Рідкісну колекцію постерів Бондіани показали в Лондоні. На виставці представили майже 500 експонатів. Плакати до фільмів про агента 007, починаючи з 62-го року. За словами власника колекції, деякі з експонатів до цього ніде не показували. Усі постери підуть з молотка вже за місяць. Ціни стартуватимуть від 50 фунтів, а найдорожчі лоти планують продати по 25 тисяч. Ця колекція постерів – одна із найбільших у світі, а аукціон, відповідно, теж буде масштабним. У нас 462 лоти. Ось ця серія, наприклад, одна із найдорожчих. На перших трьох постерах – фотографії актрис, які грали подруг Бонда. На останньому – художнє зображення самого агента. Таксисти паралізували дорожній рух у Мехіко. Так водії протестували проти приходу на мексиканський ринок онлайн-додатків з виклику автомобіля. Мовлявці перебувають їхній хліб. Білі та рожеві фірмові автівки заблокували під'їзди до міжнародного аеропорту і заполонили вулиці довкола центральної площі. Через це тисячі жителів мегаполіса і туристів не змогли вчасно дістатися місця призначення. Покарання по-естонськи. Місцевих водіїв за перевищення швидкості почали штрафувати часом. Запровадити так звані тайм-аути або ж зупинки для заспокоєння. Їх пропонують як альтернативу грошовому стягненню. Залежно від серйозності порушення, на узбіччі доведеться простояти від 45 хвилин до години. До такого кроку поліція вдалася, бо звичайні штрафи ніяк не зменшують кількості аварій на дорогах. А чимало водіїв їх взагалі не вважають покаранням. Зазвичай люди сплачують і відразу ж забувають про них. Тож ми вирішили спробувати такий креативний підхід. Але з іншого боку, багато хто обурюється тим, що доводиться просто гаяти час у машині. 70-річна болівійка проїхала один із найнебезпечніших веломаршрутів світу – 60 кілометрів в Андах. І стала найстаршою жінкою, яка здолала цю дистанцію. Як тримає себе у формі і чи має секрети довголіття, розповість Анна Філь. Гірський підйом Юнгас у Болівії називають «дорогою смерті». Він один із найнебезпечніших у світі. Це 60 кілометрів угору, подекуди на самому краєчку прірви. Щороку тут влаштовують екстремальний веломарафон. Цьогоріч серед підкорювачів вершин особлива учасниця – 70-річна Мірта Муньйос. Екстремальну дистанцію вона здолала за 8 годин. Маршрут починається на висоті 1200 метрів. Потім ми підіймаємося на вершину 4700 метрів над рівнем моря. Це складно, адже підйом практично вертикальний. Велоспорту жінка присвятила понад 20 років. Усерйоз взялася за тренування після смерті сина, щоб утамувати біль. Я вперше сіла на велосипед у 45. І сьогодні мені вже 70. Це головна пристрасть у моєму житті. Тож, вочевидь, я чимало встигла натренуватися. Своєю пристрастю Мірта надихає інших. Стала однією з організаторок марафону «Дорогою смерті». Це заохочує багатьох цікавитися спортом. Зокрема, багато жінок наслідують приклад моєї мами. У 58 Мірта почала бігати. У 67 пішла в басейн. Своїх двох дочок і шістьох онуків теж підсадила на активний спосіб життя. Я вчу не словами, а власним прикладом. Усі мої онуки небайдужі до спорту. Займаються бігом, плаванням, теж катаються на велосипедах. Я заразила своїм хобі всю родину і друзів, бо люди дивляться на мене і думають, якщо вона може, то чим я гірший? Відразу по завершенню марафону Мірта пообіцяла – це вже востаннє. Утім, невдовзі зізналася, замислилася над тим, щоб спробувати знову. Ірина Іванова, Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Новий рекордсмен. Науковці відкрили 20 нових супутників Сатурна. Загалом їх налічують 82, тож Сатурн обійшов Юпітер. Довкола нього обертається 79 космічних тіл. Відкриття американські вчені зробили за допомогою телескопа на Гаваях. Раніше супутників не бачили, бо вони мікроскопічні, діаметром менш ніж 5 кілометрів і розташовані далеко від планети. Тепер науковці пропонують усім охочим придумати їм назви. Імена треба обрати зі скандинавської, гальської або інуїтської міфології.
У Стокгольмі продовжують оголошувати лауреатів Нобелівської премії. Нагороду в галузі фізики присудили одразу трьом науковцям. Джеймса Піблса відзначили за теоретичні відкриття у фізичній космології, а Мішеля Майора і Дідія Кело – за відкриття екзопланети. Ще у 95-му році вчені виявили космічне тіло за межами сонячної системи, яке обертається навколо сонцеподібної зірки. Їхня знахідка здійснила революцію в астрономії. Відтоді було виявлено ще 4 тисячі екзопланет у межах Чумацького шляху. Йдеться у повідомленні Нобелівського комітету. Науковці поділять між собою грошову винагороду обсягом майже $1 мільйон. І на цю годину у нас все. Дякую, що були з нами і прощаюся до завтра. Гарного вечора.